Пане Микола, слава Україні! Вітаю, героям слава! Заяви російського Міноборони та верифіковані BBC кадри свідчать, що українські військові просунулися приблизно на 30 кілометрів вглиб території Росії в Курській області, а біля Курської АЕС з'явилися нові лінії оборони. Яка ситуація там зараз? Що відомо? Чи є якісь свіжі новини? Сьогодні на ставці Верховного командувача, якраз командуючий Сирський, доповів, що операція проходить успішно. Біля 1000 квадратних кілометрів контролюються збройними силами України. Це вже доконаний факт. Тому ми маємо сьогодні ширину охоплення якраз приблизно 45 кілометрів і в глибину до 35 кілометрів. Це біля 48 населених пунктів Російської Федерації. В першу чергу правові підстави. Російська Федерація здійснює агресивні дії, відповідно згідно статуту ООН і зрозуміло, діяльності країни, яка постраждала від агресії і війни, ми маємо право наносити удари по території Росії і знищувати військові, логістичні і енергетичні інші об'єкти безпосередньо входячи на території країни-агресора, щоб упередити можливі і вогневі засоби, концентрації військ, організації логістичних перевезень військової сили і техніки. Тому чітко виконуємо все спецзавдання, яке є надзвичайно ефективним і вдалим. Прямо скажу, давно ми навіть в наших передачах говорили, що навіть коли ворог має переваги в живій силі і частково в техніці, особливо в боєприпасах, треба діяти асиметрично. Тут мистецтво війни грає вирішальну роль. Діяти нестандартно, наносити удари там, де ворог не очікує, де немає укріпрайонів, а це територія Росії, це територія, де ворог не має суцільних ліній укріплень. Ну, наприклад, один із варіантів у Херсонській області, це, можливо, навіть операції в Криму, де ми організовані потужні стратегічні наступальні дії. От це різні варіанти дій. Тому я рахую, що курс – це тільки один із напрямків, який ми сьогодні організували. А я ще раз підкреслюю, що не тільки вдало з військової точки зору, а й з оперативної. Тому що раніше повідомляли, що ми будемо наступати то на тому секторі, то на півдні, то на сході, то на Запорізькій області. А це було проведено все в стані таємності. Дуже важливо. І інформація не вийшла ні серед наших військових, ні тим більше ворогу, ні нашим партнерам. І зрозуміло, що це було неочікувано для всіх. Ворог не чекав, а створити передумови якихось протидії він не зміг. Ті строковики, які були там для прикриття фронту, підрозділ «Ахмат» кадирівці, які тільки можуть вбивати людей, але коли дійсно їх нищать потужні збройні сили, вони тікають з поля бою. Ну, зрозуміло, ФСБ, Росгвардія також покинули і кордон, відповідно, і території. Ми сьогодні маємо вже такий формат забезпечення не тільки контролю над цими територіями, а створення передумов і інших наступальних операцій, знищення військових об'єктів, логістичних шляхів, мостів, наприклад, доріг стратегічних. От десь, можливо, навіть формування оточення Курської атомної станції, не закоплення, тому що ми дотримуємося, відповідно, принципів не посягання на ядерні енергетичні об'єкти, але десь формування такого сектору з тилів або з флангів – це дуже важливо. Це якраз той варіант, який передбачає і, можливо, припинення енергопостачання Росії, а з іншого боку, відповідно, і наш потужний тиск, і дипломатичний, і оперативний на Росію. Перш ніж щодо, наприклад, теж Запорізької атомної станції, щоб вони чітко повернули як терористи. Тому в даній ситуації є багатопланове завдання – не тільки знищувати резерви, але й показати, що путінський режим слабкий. І він показав перші дні розгубленість пряму, не знав, що робити. То Герасимова призначають медалі, то Бортника ФСБ, який не має ніяких повноважень для ведення військових операцій і саме головне компетенції в цих питаннях. А це якраз нам важливо, тому що ми в цьому хаосі можемо проводити дуже потужні контрудари. І показали на лінії якраз де вони забезпечили резерви. Удари по колонам, вже неодноразово проходив відео цих, так сказати, наших дій, а це знищує десятки і сотні бронетехніки, танки, БТРи, БМП, разом з особовим складом. Це те, що підірвало, можливо, контрнаступ ворога і дії проти наших сил, як на території Курщини, так і інших територіях.
Пане Миколо, це надзвичайно приємно чути, і також я вам дякую за це детальне пояснення і роз'яснення, і загалом, що ви згадали про це мистецтво війни, тому що коли я вивчала, от що про це пишуть іноземці, як вони це трактують, ось те, що відбувається на Курському, в Курську загалом, то вони всі кажуть, що тут спрацював ефект несподіванки і загалом хвалять Збройні Сили України, тому що це справді так, тому я дякую, що ви ще раз це підкреслили, дуже тішимося цим новинам. Також є інформація, що українські війська риють окопи в Курській області Росії, і це є ознакою того, що вони планують там залишитися, пише Форбс. Що буде далі? Які ваші прогнози щодо цього? Я думаю, що ми будемо розширювати зону контролю Курської області, частково Білгородській, можливо, і ряд інших областей. Уже є якраз передумови і по Брянщині, і по Ростовській області. Пам'ятаємо, коли російські фронти і підрозділи «Свободи», це ті, які діють проти російського режиму, заходили в ці області спокійно, де не зустрічали ні укріпрайонів, ні потужних військових формувань. Тому поле діяльності дуже велике. Розширення зони на Курщині, в інших областях. І, можливо, підготовка, тепер уже я підкреслюю, без розшифровки і без сектора, потужних ударів в окремих секторах, які дозволять нам розпочати звільнення території. Це те, що ворог не очікує. Нав'язаний формат затяжної війни, втягування нас в боротьбу на конкретних напрямках на фронті 1650 кілометрів і на 10 основних стратегічних напрямках, де він намагається прорвати фронт, це його тактика. А ми перед тим, що тримаємо фронти, нищуємо резерви від 1200 до 1700 в день. За два місяці ціла армія знищується. Це потужний підрив. А паралельно з цим готуємо резерви, високотехнологічні засоби, бронетехніки, ракетних систем, артилерійських систем, які заходять на територію і ворога, знищуючи їх воєнні засоби і артилерійські системи, і на окупованих територіях. Я думаю, це вже другий неочікуваний етап для ворога, а це вже етап звільнення наших територій. Приблизно ми неодноразово, і ваші колеги мене запитували, а коли це має розпочатися? Ми якраз говоримо, кінець літа, осінь до кінця року, де ми будемо вже проводити і асиметричні удари по ворогу, і, відповідно, планувати уже операції стратегічного рівня звільняти території. Це може бути будь-який формат. Південь, Крим, Схід, окремих секторах. Там ворог не очікує. Де немає тих укріпрайонів, коли в 23-му році пішли на зуби дракона, мінний полян, це була помилка, це визнав Залужний і інші військові начальники. Сьогодні вже, я думаю, такого допускати не будемо. І це сьогодні конкретний приклад по Курщині. Прекрасно. Ми дуже віримо в наші сили оборони. І не просто віримо, а підтримуємо щодня нашими пожертвами, нашими донатами. Тому я також закликаю всіх наших глядачів після цього етеру доєднатися і зробити свою пожертву на певний збір, тому що таким чином ми наближаємо нашу перемогу. Експерти Інституту вивчення війни вказують на те, що наступ українських військ у російській Курській області, тут російські вже можна ставити запитання, дозволила силам оборони хоча б тимчасово перехопити ініціативу на одній ділянці фронту і продовжити протистояння на всій території воєнних дій. Чи довго вдасться витримувати цю ініціативу нашим Збройним силам України? Тепер ми будемо нав'язувати порядок денний з наших позицій. З одного боку, Курщина і ворог нічого не має зробити. Зводить різні підрозділи Збройних сил, спецпідрозділи Головного управління розвідки, Нацгвардії, ФСБ туди направляють. Але немає єдиної координації, немає сил. Тому сьогодні вже приймається рішення знімати з ряду напрямків з фронту. А це надважливо для нас. Це Вовчанськ, Харківська область і частково з Донецької області, де вони намагаються виконати завдання Путіна захопити Харківщину частково і Донецьку область повністю. Це захопити Часів Яр, захопити Краматорськ, якраз Константинівку, Славянськ, інші міста, тобто фактично окупація території. А тепер це зривається. Тому я думаю, дія і на Курському напрямку, і в інших секторах, де ворог не очікує, а тоді активізація наших ударів в фронтових зонах, це дозволить не тільки стримувати ворога більш ефективно, а розпорошити його сили, відтягнути з гарячих точок ті місця, де дійсно ми проводимо наступальні операції, ворог нічого не має зробити. Для Путіна це надважливо. Чому? Тому що заходячи на території Росії, ми показуємо, що Путін, диктатор, який говорить всесильний і НАТО його боїться, не може захистити навіть конкретну прифронтову область, і там люди тікають, проклинають того ж Путіна, що він їх не може захищати. А це вже
удар по престижу самого Путіна, крім, так сказати, того, що ми на фронтах будемо полегшено мати, і він не матиме резервів. Розуміло, що це розвіруються і військовики російської агресивної армії у Путіні, і самі росіяни, які в нього свято вірили, а тепер вже проклинають. І зрозуміло, саме головне оточення. Бачить, що Путін не такий страшний. І ще один момент. Важна установка наших партнерів США, Британії, європейських країн, що от Путін може напасти на НАТО, деякі прогнозували там через 2 роки, німці говорять через 5 років. Та які ж 5 років? Якщо ми будемо бити по всім, так сказати, територіям і по його військах, а наші союзники тепер бачать, що це реально, і вони нас підтримують. І прямо говорять, що ми передали зброю, тепер право України розпоряджатися. Як ми маємо на меті, що нам потрібно? Оце вже сигнал. Раніше говорять, ні, ви не маєте право на території Росії щось проводити. А тепер всі дружно говорять і американці, німці, французи, британії. Ми ж передали, тому українці нехай використовують, як вони передбачають, щоб бити по ворогу. А це вже зміна позиції стратегічних країн і в цілому НАТО. А це вже формат не якогось там очікування агресії Путіна через 3-5 років по НАТО, а це перемога найближчі місяці і рік. Оце вже інші терміни, інші сценарії. Єдине, що тепер від них набагато треба прискорити системну передачу високоточного озброєння різних типів, боєприпасів, літаків. І це реально забезпечить перемогу, я прямо скажу. Виходячи з глибоких знань ситуації, півроку, рік ми можемо забезпечити ефективну перемогу, вийти на мирні угоди, але на умовах міжнародного права і умовах, а це умови України. І зрозуміло, всі союзники, але і не союзники тоді, і Китай, і Туреччина, і Індія, і Бразилія точно підтримують цей сценарій. Тому що вони будуть підтримувати що? Міжнародне право і суверенітет держави, про що кричить Сі Цзіньпін на всіх поворотах, на всіх вісах і в Китаї, і на міжнародних рівнях. От тепер давайте будемо за суверенітет говорити. Але вони тоді будуть за нього стояти також горою, щоб не опинитися на задвірках цього процесу. Коли ми будемо перемагати, тоді вже буде ясно, вже іншого варіанту не буде. От якраз щодо наших партнерів, пане Миколо, на думку глави комітету з оборони Бундестагу Маркуса Фабера, український наступ у Курській області відбувається краще, ніж очікувалось. І це є приводом говорити про збільшення кількості німецьких танків, йдеться саме про німецькі танки «Леопарда», для сил оборони. Тобто нам можна розраховувати на допомогу у вигляді озброєння від західних партнерів, на таку більшу, широкомасштабнішу допомогу? Я думаю, що зараз стереотип мислення вже перейшов до того, що Росія не матиме тих, немає ресурсів для ескалації. Вони чого виявилися? Ескалація – це не тільки відносно України, в першу чергу НАТО. А тепер такий провал. І нашими силами, наші збройні сили показують якраз здатність. Не НАТО поки ще, а наші бійці, командири виконують такі завдання. То що? Дуже важливо, щоб не напали на НАТО, допомогти нам ефективно і швидко. Тому міняється уже стереотип не тільки ми, а саме бюрократія. Як правило, бюрократичні процедури займали по півроку. Я думаю, що це на протязі декількох тижнів будуть поставлені і леопарди, і відповідно потужні самохідні артилерійські установки, надзвичайно ефективні, зенітно-ракетні системи. Це я говорю про Німеччину. Вони 4-5 покоління, напередок вище, ніж Російської Федерації. Точно так же Британія, Франція, Італія, Іспанія, країни Скандинавії, і, зрозуміло, США і Канада. От якраз ці країни, я думаю, активізують процес і поставок, і особливо боєприпасів для того, щоб виконувати завдання і на цьому напрямку, і, зрозуміло, нищити ворога на всіх секторах, знецінюючи їхні ресурси, не тільки в плані звільнення наших територій, це головне завдання для нас, але і захист тих же країн НАТО, які дуже не хочуть воювати, прямо скажу, а хотів, щоб дійсно або ми послабили ворога реально, і це сьогодні нам реально можна зробити. Або якось домовитися з Путіним. Я думаю, що другий сценарій не підходить. Бо зрозуміло, що Путін ніколи на реальні домовленості, згідно, я ще раз підкреслюю, міжнародних правил і принципів, не піде. Тільки з позиції агресії і нав'язання своїх сценаріїв і мирних планів. Оце не підходить ні нам, ні Заходу.